Вітаю. Сьогодні у нас понеділок. На вулиці стоїть страшенна серпнева спека. Але я все ж таки вирішив вибратись в Брюховичі. Так от зупинився, знімаю сироїшку зеленувату, або її ще називають сироїшка луската, Росула вірєсценс. Рахується одною з найсмачніших сироїжок. От, м'якість в неї тверда, хрумка. Нормально переносить транспортування. Крім того, ще знайшов ще одну сироїжку жовту. Ну, вона не зовсім жовта, вона з фіолетовою ногою. І два маховики припорошених, так званих. Та й все, іду. Взагалі сьогодні в планах було позбирати гіропорів, бо я бачу, що їм, по-моєму, все одно яка погода, чи спека, чи не спека. А ось і перший гіропор. І я, по ідеї, бачу ще один. Такий. За листочком заховався. Та. Ідемте, подивимося ще один. А от ще один гіропор. Я казав, що їм спека. Вони не бояться спеки. Отак воно і є. Хоча на звичних місцях я не побачив ні одного гриба взагалі. А трохи ще якусь сироїшку бачу додатково. А відійшов трохи в бік і знайшов дві штуки. Знайшов ще один гіропорчик. Це вже четвертий. Третій не показував, бо я його знайшов зломаним. Бачите, зараз. Я ж кажу, добре, що вони отак просто вилазять з землі. Що за ними не лізе земля, грибниця, ще щось. Такий красень. Але їстівна тільки шапинка. І ще один. Правда, шкода, що так по одному знаходяться, але все ж таки знаходяться. О, з якою ногою. Вони ростуть біля берез. Берези. І не тільки то, що біля берез, а ще люблять такі от відкриті, більш-менш сонячні галявинки, скажімо так, серед берез. Був один, стало два. І ще один я бачу. От ще один. Рахуйте, вже з цього місця третій. Отак мені подобається шукати. Світлі березняки. От то, що потрібно якраз. Пішов в більш темнішу частину лісу, такий тут є старий більш. Там нічого нема. Вийшов сюди на сонячну галявину. І знайшов вже грибок. Отакий. І саме класне, що вони є чисті всі. Нема ні одного хрумочливого. Ну що, ще один гіропорчик. Отакий гарний, правда? Ой, який гарний. Так, що, о, тут ще один є, бачу. Ой, зараз, о. Ще один. О, ще один. Ще два. Так, отакі от світлі березняки потрібні. Вирішив в бік відійти, думаю, треба подивитися ще навколо. Бо як так, тільки два, і тут, о, бачите, ще один. І тут ще один. Так. І саме цікаве, що я тут вже декілька годин назад був, а його навіть не помітив. А так, так що треба ще раз проходити всі місця, де я побував. А такий гарний гіропорчик.
Так, сьогодні у нас буде, напевно, рекорд по гіропорам. Обходжу ті ж самі місця, що я обходив сьогодні зранку. І знаходжу гриби. І, по-моєму, я бачу ще один зараз. Тут хай лежить мій ніж. Ну та. Опа. Зламався, але добре, не треба буде різати. О. Отак. І отак. Прекрасно, ще два. Треба шукати ще, значить, треба ходити ще тут. Так, давайте почнемо з нього. Зараз я покажу одну цікаву річ. Один цікавий гриб, який я знайшов. Ну, це знов-таки гіропорчик у нас ще один. Якщо б не той гриб, я б цей гіропор би не побачив навіть. Ну, от, ще один гіропорчик. Бачите, який я тепер. Давайте глянемо, що я знайшов. Додатково. Так. Щоб тінь падала. Оце є лускатка вогняна. Досить цікавий, вже майже осінній грибок. От. Має такий от сірчано-жовтий колір. Можна навіть сплутати сірчано-жовтими гіфоломами, але різниця досить помітна. Це є на шапинках такі от великі-превеликі луски. От. Якщо гіфолома сірчано-жовтого труна, то ці гриби рахуються просто неїстівними. Знайшов якісь гриби, щось схоже на лускатки. Але я не знаю, що саме це таке. Який саме вид цих, якщо це лускатки. Ще може бути фламуластер, але знов-таки який. Ну, скажімо так, гадати я не буду, потім, якщо знаю, то назва буде. Збоку, як завжди. Якщо не взнаю, ну тоді не взнаю. Може хтось інший мені щось підкаже. Бачите, зараз спробуємо. Такі пластинки знизу. Гриби досить шипасті на шапинках. Лускаті, ну щось таке от, як лускатка або фламуластер, щось в тому плані. Ну і збоку це от чорне, це є гіпоксилон. Якийсь старий, вже мертвий. Ото досить цікава річ. Досить цікава знахідка. Ну що можна сказати по сьогоднішній прогулянці? Я задоволений. За 3 години, всього-навсього за 3 години, я назбирав кошик грибів. В основному тут гіропори. Гіропор синівічий. Я вважаю, це досить непогано для такої спеки і для повної відсутності опадів. Хоча локально дощі були. Дощі були ж позаливало наукову, зелену, десь тріску, якусь там. От. А тут в Брюховицькому лісі взагалі нічого не було. Нічого не падало, ніяких опадів, нічого. І все одно є гриби. От. Ці гриби — це є гіропор синіючий, якому все одно, чи є дощ, чи нема дощу. Таке відчуття, що йому більше подобається спека, аніж якісь опади. Так що отак, на цьому все. Ми ще з вами, можливо, побачимось.